Черкаські футболісти змагалися на пам'ятному турнірі. У Чорнобаї розіграли кубок легендарного тренера Івана Дошкаря. За трофей змагалися ветеранські команди із різних куточків області. Пам'ятну першість у регіоні проводять вже вдесяте. За найвидовищнішими поєдинками спостерігала наша знімальна група. Спортсмени, тренери та колишні футболісти. На одному паркеті їх знову зібрав турнір, присвячений пам'яті Івана Дошкаря. У спортивних колах він став справжньою легендою. Свого часу черкащанин грав за столичний СК та навіть за молодіжну збірну Радянського Союзу. Потім взявся тренувати вже команду з Черкащини. Під його керівництвом чорнобаївська збірна «Колос» опинилася серед лідерів чемпіонату області. Сьогодні легендарного тренера вшановують турніром. Приємно, що саме цей зал наповнений дитячим сміхом, наповнений спортивним азартом. І ми повинні розуміти, що це було зроблено завдяки таким людям, як Іван Іванович Дошкар, який прожив досить коротке життя, але зробив досить багато для розвитку спорту. Під час кожного поєдинку на паркеті панує запекла боротьба. Незважаючи на ветеранський вік, команди демонструють захопливу гру. За нагороди змагаються колективи з Чорнобаю, Золотоноші та Черкас. Серед змагальників та глядачів чимало колишніх однокомандців відомого футболіста. Разом грати не за район, а за родину. Це був не просто велика людина, прекрасна людина, футболіст. Це був інтелігент. Він просто був зірцем. Учасники грають за коловою системою. На полі панує справжній спортивний азарт. Сам турнір і учасники, і організатори називають надважливим. Бо він не лише вшановує пам'ять тренера, а й пропагує футбол серед молоді. Дуже важливий цей турнір був. І діти ж приходять, дивляться. І ми завжди напоминаємо, така людина, вона була дуже в футболі, дуже. У нас таких і немає. Він дуже велику роль грає цей турнір. Головний трофей першості – перехідний кубок. Цьогоріч виборюють селищні гравці – команда «Ветеран». Срібло у збірної і Золотоноші. Почесна бронза – у ще однієї місцевої команди «Чорнобай-2». Вікторія Хамаза, Віка Спорт.